Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на дорогах Дніпропетровської області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OPTV Media/відкритий. Трохи загальної інформації. Сьогодні на ранок 44 тисячі осель на Дніпропетровщині залишаються без світла через негоду. В області повністю знеструмлено 178 населених пунктів, ще 92 частково. Найбільше постраждали через негоду громади Нікопольського, Павлоградського, Синельник та Кам'янського районів. Там шквальний вітер призвів до масових падінь дерев та поривів електроліній. Сьогодні в гостях нашої студії начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Добрий день. Доброго дня. Пане Олександре, яка оперативна ситуація на дорогах нашого регіону станом на зараз? Служба відновлення та розвитку інфраструктури Дніпропетровщини має на балансі 2827 кілометрів державних доріг. Це дороги національні, регіональні, територіальні та магістралі. Тобто це центральні державні дороги, які єднають обласні центри, єднають великі міста. Це все належить до нашої сфери, 2827 кілометрів дороги. Заздалегідь ми підготували, у нас працює 23 дорожньо-ремонтних підприємства по територіальному принципу. Тобто в кожному районі у нас є дорожньо-ремонтне підприємство, на якому є дорожня техніка, є посипний матеріал, і є незнижаємий залишок палива. Тобто якщо у нас навіть будуть замети, то у нас на 10 днів розраховано таким чином, що у нас на наявність паливно-мастильних матеріалів забезпечить роботу автономно дорожньо-ремонтного підприємства на 10 діб. Всього у нас можна сказати, що перші ці опади такі великі, але ж ми не вводили жодних обмежень на дорогах, на державних дорогах. Всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Всього у нас працювало 23 одиниці дорожньої техніки. Тобто це нас... вночі чи станом на зараз ще працює? Це вночі. Угу. Значить, 80 комбінованих дорожніх машин, 23 навантажувача, який навантажує матеріал, посипний матеріал, 80 дорожніх комбінованих машин. Взагалі у нас 244 дорожні техніки, але ж 80 працювало тільки в тому напрямку. Тобто це дозволило повністю забезпечити безперебійну роботу на державних дорогах. Всього у нас розчищено 2636 кілометрів державних доріг за цю ніч. Тобто можна відзвітувати, що ніч пройшла в робочому порядку, в авральному робочому порядку, скажімо так. Техніка працювала, як я зрозуміла, на всіх автошляхах, де були перемети, замети? Чи так, як? Очікували ми, що у нас циклон буде саме у напрямку Кіровоградської області, в районі Нікополя, Кривого Рогу. Так воно і сталося, тобто там найбільше було опадів і більше техніки працювало саме в цьому напрямку. Всього у нас відпрацювало 80 одиниць дорожньої техніки, комбінованих дорожніх машин. Ще додатково можна сказати, що циклон ми ще очікуємо, тобто опади ще будуть. І прохання звертатись, якщо бачите якесь ускладнення у руху, у нас працює цілодобова диспетчерська служба за телефоном 067-460-80. Якщо у вас є ускладнення в руху, будь ласка, звертайтесь на нашу диспетчерську службу. У нас працює дорожньо-ремонтне підприємство. Будемо забезпечувати безперебійний рух дорогами Дніпропетровщини. Пане Олександре, щодо техніки, можливо, в цьому сезоні у нас з'явилась якась нова сучасна техніка, яка допомагає простіше розчищати автошляхи? Ми підготували два шнекоротори, тобто це спеціальна техніка, яка дозволяє, навіть якщо у нас буде перемети великі затори, вона дозволяє пробити, так сказати, всю дорогу і забезпечити безперебійний рух. Тому додатково у нас в області з'явилися це грейдери, які також у нас були, але ж ми додатково додали для того, щоб забезпечити рух. Бо Дніпропетровщина, вона сьогодні хаб
От, у нас багато техніки їде, і саме внутрішньо переміщених осіб їде до закупованих територій. Тому ми повинні забезпечити безперебійний рух з дорогами Дніпропетровщини. Дійсно, дороги життя знаходяться саме через Дніпропетровську область. Харківська область, Донецький напрямок, Ніколаївський напрямок. Це все йде через Дніпропетровщину. Пане Олександре, щодо протиожеледної суміші, яка вона з чого складається, наскільки її вистачить в цьому сезоні? Це плавільні матеріали, тобто сіль. Ми заздалегідь підготували 10 тисяч тонн тільки на сезон солі, а також 30 тисяч тонн посипного матеріалу. Робиться суміш, де 20% в цій суміші солі, і це все спеціальною технікою наноситься на дорожне полотно. Це так званий плавильний матеріал, який дозволяє розтопити льот, який з'являється на дорогах, а також абразив, який додатково підвищує зцеплення на дорогах. Ну, все це дозволяє безпечно перезимувати такі запаси, безпечно перезимувати цю зиму. Ви зазначили спеціальною технікою, не лопатами, так, із кузова, як це ми бачили. Це ми використовуємо КДМ, так звано, це комбінована дорожня машина. Вона має отвал, який скидує кригу з дороги, а також бункер для там 9 тонн посипного матеріалу в цьому бункері запаси є. І також є піскорозкидач, такий спеціальний засіб, який розкидає на дорожне полотно цю соляну суміш. Десь приблизно одна техніка способна покрити за 9 тонн 16 кілометрів. Тобто такі розрахунки. Розумію. Зранку в соцмережах повідомляли, що дорога з Кривого Рогу на Кропивницький закрита через негоду. Чи так це? Чи перекривались взагалі дороги? І чи планується це у разі якихось ситуацій? Так, у нас є повідомлення, що дороги, які з'єднані з Дніпропетровщини, вводилося обмеження щодо руху. Працює дорожня техніка, тому для того, щоб без перешкод відпрацювати ці затори, потрібно, щоб дорожня техніка пройшла. Тому є обмеження не в Дніпропетровській області, але ж в сусідніх областях вводилися обмеження щодо руху. Це попереджається заздалегідь. І інформація в засобах масової інформації, тобто телефонуйте, телефон диспетчера, я нагадаю, що це телефон 067 460 80, можна зателефонувати, дізнатися щодо напрямку, як у вас цікавить. Ну і якщо зараз немає негайної потреби до виїзду, будь ласка, ну, не треба рухатись, бо ну, циклон ще йде. І поліпшення, коли буде поліпшення погодних умов, я думаю, що можна планувати вже такі подорожі далекі. Пане Олександре, другий тиждень вже на Дніпропетровщині сніжить. Чи готові були наші служби до перших снігів? Чи десь ситуація, можливо, виходила трохи з-під контролю? І які райони Дніпропетровської області зазвичай найбільше потерпають від ускладнених погодних умов? Заздалегідь ми проводимо перевірку всіх дорожньо-ремонтних підприємств, які у нас розташовані по Дніпропетровщині. Я нагадаю, що це 26 дорожньо-ремонтних підприємств. Ми заздалегідь проводимо перевірку наявність соляної суміші, наявність техніки. Перевіряємо, чи готова техніка до виходу, щоб вона була в робочому стані. Тобто кожний рік ми з початку осені розпочинаємо перевірку цих дорожньо-ремонтних підприємств. Перевіряємо наявність всіх сумішей паливно-мастильних матеріалів. І після цього вже очікуємо наближення циклонів. Щодо районів, ну, як можна сказати, для нас всі дороги державні, вони знаходяться в пріоритеті. Тобто це дороги першої, другої категорії, це магістралі, національні дороги. Тобто ці дороги, які у нас дійсно повинні бути в якісному стані. Так, у нас зараз обмежене фінансування, тому треба з порозумінням відносити, що в першу чергу ми обробляємо дороги першої категорії, тобто центральні дороги, а потім вже приходимо по дорог територіального рівня, тобто це дороги, які навіть невеликі міста. Тому зараз у нас багато звернень щодо цих самих територіальних доріг. Так, першу категорію ми обробили, зараз приступаємо до усунення недоліків на територіальних дорогах.
На це фінансування, в принципі, вистачить ще, так? Так, да, фінансування вистачає, ну, просто ну, треба з порозуміння відноситись пріоритетність доріг. Да. По-перше, ми забезпечуємо рух саме на дорогах першої, другої категорії, а дороги третьої категорії – це територіальні дороги. Ми вже після того, як розчистили всі шляхи першої категорії, другої категорії, ми приступаємо до розчищення дорог третьої категорії. Пане Олександре, водії знають, що є на підйомах та спусках такі запаси, так, протиожеледної суміші, які вони можуть посипати. Чи контролюється це? Вже другий тиждень сніжитиме, можливо, десь треба щось додати, підсипати. Ну, це якось там запаси робить комунальне підприємство більше на своїх ділянках. Ми на державних дорогах таких запасів не робимо, бо у нас комбінована дорожна машина, запас має 9 тонн у своєму кузові. І ну, немає можливості, щоб з лопатою людина виходила, розкидувала посипний матеріал. Тому у нас працює спеціальна дорожна техніка, яка забезпечує дійсно прибирання та надання плавильних матеріалів до дорожнього полотна. Тому таких запасів ми можемо побачити тільки на місцевих дорогах. І хотів би звернути увагу, що багато звернень саме по місцевим дорогам. Ще дороги є, обласні дороги, які єднають невеликі міста, також дороги, які відносяться до місцевих громад. Тому, якщо з'явилася якась, який недолік на цих категоріях дорог, треба звертатися саме до балансоутримувача. Якщо ви проживаєте в невеликому місті, звертайтесь до свого комунального підприємства, якого на балансі знаходиться ця дорога, і вони повинні забезпечити рух саме на цій дорозі. Це звернення до громади, не до області, так, якщо це на місцевому рівні. Якщо місцева дорога, так. Ну, якщо це дорога міста, то треба звертатися до міста, балансоутримувачі, і щоб вони забезпечили рух саме на місцевій дорозі. Пане Олександре, впродовж доби прогнозують погіршення погоди, налипання мокрого снігу і ожеледицю, дорожнє покриття зараз мокре. Який план дій наших служб надалі? Ми слідкуємо за погодними явищами, тобто маємо інформацію щодо циклонів. І коли ми вже бачимо, що циклон підходить, ми заздалегідь наносимо спеціальні суміші, які дозволяють вже плавити сніг після того, як він випадає. Тобто не наносити його на дорожне полотно після того, як сніг випав, а ще заздалегідь забезпечити саме нанесення плавильних матеріалів на дорожне полотно. І це приводить до того, що ви можете побачити, що всі наші дороги, можна сказати так, непрофесійно чорні стоять, ну це до асфальту поплавлений сніг. І наостанок ваше звернення до водіїв щодо ускладнених погодних умов. Можливо, зазначити, якими шляхами зараз краще їхати, якщо все ж треба їхати? Якщо треба їхати, то слідкуйте за інформацією в службах, майте телефон диспетчерської служби і заздалегідь плануйте дорогу з тою інформацією, яку вам можуть надати диспетчерські служби міст, а також наша диспетчерська служба. Вони вам нададуть повну інформацію щодо обмежень і щодо якості дорожнього полотна в напрямку, який вам потребує. Ну і якщо немає негайної потребності, будь ласка, зараз обмежте рух, бо циклон мине, а щоб не було у вас, було вам зручно їхати по нашим дорогам. Так, і нагадую, наостанок ще єдиний контактний центр, де можна отримати інформацію про стан проїзду і звернутися за допомогою за номером 067-460-800. Завжди відповідають оперативно, так? Так. Так. Ми сьогодні цілодобово. Цілодобово. Ми сьогодні говорили про ситуацію на дорогах Дніпропетровської області. В гостях нашої студії був начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.